Це відео було підготовлено для опису властивостей нового покоління пакетів TrendLife з модифікованим газовим середовищем та вологістю, розроблених з використанням нанотехнологій для збереження свіжості продукта. Ці пакети виведено на ринок компанією Дека під торгівельною маркою TrendLife Gold. Пакети Trend Life Gold з модифікованою атмосферою та вологістю мають значні переваги порівняно зі звичайними пакетами інших виробників, які вживаються в цій індустрії багато років, використовуються для багатьох свіжих фруктів та овочів. Фрукти і овочі, які ми вирощуємо, це джерело нашого життя як харчування для споживачів і гроші для садівників. Їх вирощують з неабиякою кількістю зусиль, і вони дуже цінні. Нам доводиться захищати їх від шкідливих мікроорганізмів, які проникають через мікроранки та природні ушкодження, через які потрапляє інфекція то починається гниття і розкладання продуктів. Вже 20 років ми стараємося зберігати нашу свіжу продукцію в пакетах, герметично запакованих, як показано на зображенні. Пакети, якими користуються у всьому світі, це пакети з пасивним регулюванням атмосфери та вологості, в яких втілений механізм контролю молекул води, що виділяють свіжі продукти. Їх пасивний механізм залежить лише від показника просочування води через полімери, з яких виготовляється плівка пакета. Неефективний контроль вільних молекул води і атмосфери у свіжих продуктів може візуально спостерігатися як конденсація води на поверхні пакетів у перші години та дні зберігання. Чи так важливо контролювати зайву кількість молекул води у перші години та дні зберігання? Чому усі користувачі бояться побачити конденсовані краплі води на поверхні пакетів? З багаторічного досвіду, всі знають, що свіжі продукти, які зберігаються у високій вологості, мають високий ризик псування і гниття в процесі зберігання? Чи є цей досвід науково обґрунтованим? Безумовно, це правда. Оскільки всі фахівці, які працюють з патологіями рослин, знають, що спори шкідливих мікроорганізмів, які спричиняють псування і гниття, потребують вільних молекул води на певний період часу, аби інфекція закріпилася та почала діяти. Ми також знаємо, що наші свіжі продукти мають природні відкриті місця та мікроранки, через які проникають шкідливі мікроби. Пакети з активним регулюванням середовища від TrendLife Goldpoint здатні виділяти деякі компоненти розміром з наномолекули у атмосферу, куди поміщено свіжі продукти. Ці молекули випускаються в атмосферу зберігання в необхідній кількості через керований механізм виділення. Компоненти нанотех, що входять до складу плівки пакета TrendLife, здатні вступати в реакцію з зайвими молекулами води. Що виділяється зі свіжих продуктів як результат їхньої життєвої активності. Компоненти нанотех, які ми називаємо нанотрубки, здатні руйнувати зайві молекули води і зберігати рівень вологості на певному рівні, сприятливому для свіжих продуктів. Кількість води, що виділяють свіжі продукти, є вкрай високою, особливо в перші години і дні періоду зберігання, оскільки життєва активність свіжих продуктів дуже висока. Особливо, коли перед поміщенням продуктів до пакета до них не застосовується охолодження. Чи завжди можливо уповільнити дію патогенних спор шляхом контролю зайвої кількості молекул води? Ні. Тому що до свіжих продуктів може потрапити інфекція під час збору урожаю в теплиці або на складі під час сортування перед поміщенням в пакети. Ми не бачимо цих інфекцій, тому що вони є на першому, дуже ранньому етапі. Тому нам потрібен антимікробний розчин, який не залишить нальоту на свіжих продуктах. Особлива версія пакетів Trend Life Gold розроблена для уповільнення зростання шкідливих мікробів та інфекцій, особливо у найкритичніші періоди зберігання шляхом випуску антимікробних молекул всередину пакета, де зберігається продукт. Як цього досягти? В антимікробній версії Trend Life Gold нанотрубки на поверхні плівки пакетів випускають в атмосферу всередині пакета вміст з антимікробними молекулами. Коли вони вступають в реакцію з молекулами води, ці антимікробні молекули розпилюються в атмосфері всередині пакета, аби дійти до патогенних спор і міцелія на поверхні свіжих продуктів. Торкаючись патогенних органів, вони уповільнюють їхнє зростання. І потім вони розпадаються в атмосфері пакета. Тому що це нестабільні молекули. Давайте подивимось, що трапляється зі свіжими продуктами, які зберігаються в звичайному пакеті, та в мішку з активним регулюванням атмосфери та вологості за певний період зберігання. В пасивному, звичайному пакеті ми спостерігаємо велику кількість гниття, особливо, коли не вживається попереднє охолодження. Холодний ланцюжок перервано, а період зберігання розширено. Великі втрати У тренд Gold мінімальні або немає випадків гниття. Менший ризик мало або немає втрат.